Татарів перетворився на осередок автентичної культури. Майстер-класи з гончарства, конкурси на кращий рушник та паску, продаж картин воїнів АТО, запечений баранчик, шурпа та банош. Усе це манило як жителів села, так і туристів. Ми дихаємо Яремче, а мимо їхали. Жена говорить, давай, Вань, заїдемо, якесь празднування. От заїхали к вам. Інші ж туристи звернули увагу безпосередньо на автентику, особливо на церкви і їхніх парафіян. Я взагалі як народжена на Сході і 10 років живу у Києві, хоча Київ називають город церков, але це безбожне місто. А коли я сюди до вас приїхала, тут майже у кожному дворі капличка своя є. А коли ми ще приїхали, то ми приїхали на Пасху уранці, і тут усі люди були у церкві. Це для мене взагалі щось таке бам. Юріїв день для Татарова – особливе свято, адже здавна в ніч перед Юрієм під кожною хатою у селі палять ватру. Тим вогнем відганяють злих духів. Ця традиція у Татарові збережена і до сьогодні, а цього року її визнали офіційною. В основному це є гуцульські якісь речі, які треба поширювати, які треба розказувати, що в нас таке є, що це наше багатство. І от, власне, це наша родзинка, завдяки якій ми можемо популяризувати себе як курорт, популяризувати себе як село, популяризувати себе як громада. Залучити якомога більше туристів – ось основна мета нового сільського голови Татарова. По-перше, село знаходиться неподалік гірськолижного курорту Буковель. Тут так само можна розвинути як лижну, так і велоінфраструктуру. По-друге, тут хочуть створити бальнеологічний курорт, тому село саме зараз відкрите для інвесторів. На фестивалі «Юріївська ватра» в Татарові особливу увагу приділяли саме чоловікам на ім'я Юрій. Юрії на сцену! На них чекали подарунки, а зокрема магніти із зображенням рідного села. 87-річний Юрій – найстарший у селі. На коментарі скромний, але вдячний і задоволений подією. Дуже дякую, файно, за подарунки, за все вам дуже гарно, дякую. Не обійшлось на святі і без почесних гостей, цікаві концерти, виступи та подарунки. Київська художниця Ірина Третьяк подарувала селу не лише картину, а й писанку «Оберег». Це писанка, яка приносить удачу, щастя, такий символ. Так? Тут є рушник, є традиційні тут знизу гуцульські орнаменти, є будинок, так? Є звірі. Всі символи, які символізують достаток, життя, здоров'я. Ще одна зіркова гостя, Влада Литовченко, навіть дала свої поради щодо розвитку села. Я би зробила декілька пропозицій, звичайно, щодо проведення культурологічних програм, щодо програм презентації народних традицій і таких же важливих фестивалів, можливо, просто в інших моментах. І, по-друге, також привозити фрагменти тих заходів, які я провожу у Києві. До речі, там всеукраїнський фестиваль писанки. Так само міжнародний кінофестиваль «Золотий ключик». Фестиваль «Юріївська ватра» в Татарові вже офіційно став традиційним. Люди задоволені, ще й кажуть, що він обов'язково потрібен селу. Це добре? Люди сходяться всі, весело, діти радіють всьому. Якщо б такий фестиваль в Татарові безпосередньо прижився і дістав серйозні корені, і люди б могли більше і більше збиратися, то би було дуже добре для розвитку і культури, і традицій, що і Яремчанщини, не тільки Татарова. Ближче до вечора людей стало більше. Гуляння тривали ледь не до ранку. Навколо ватри водили хороводи, а гостей розважали зірки гурту «Петрос» та цимбаліст-віртуоз Петро Скаськів. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».